Мої вітання всім підписникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження детективного екшену «Убитий душа підозрюваного». У попередній серії ми подивились на жахливе вбивство дівчинки Софійки дзвонарем. Він її прив'язав до стільця, а стілець відправив на гілку і просто безжалісно втопив. Але мова йшла в видінні. Ми дівчинку Ронаном змогли взяти за руку і побачили все видіння, як все відбувалось. І мова йшла про якийсь договір, що начебто Софія про нього зовсім-зовсім не знала. Але насправді, що нам залишається зробити, це тепер повернутися до Джой і таким чином, можливо, з нею вже порадитись, можливо, у неї є якісь думки з цього приводу. Перед цим хотілося б спочатку ще дослідити трохи оце місце, адже ми бачили щось з тої сторони моста, коли ми тільки зайшли на це кладовище. Є якийсь підсвічений об'єкт. І, можливо, це саме оце старе кладовище. Так, ми ще знаємо про те, що Софійка нас навмисно сюди вела, як ми і підозрювали. І це виявляється, це місце, це старе кладовище. Воно набагато меншим є за старе. Так, можемо ми сюди пройти, для того, щоб не повертатись назад і знову все це не оббігати, тим більше нам ще й треба подивитись, що ж то за об'єкти такі. От, зокрема, з того боку у нас точно є, але ми спочатку подивимося. Ні, тут таки нічого немає. І що це таке? Застрягли ми в цих от пам'ятниках, нарешті вийшли і переміщуємось на цей берег, на правий. І це, мабуть, локон, принаймні схоже на те. Так і є. Ще 4 треба зібрати. І ми повинні набагато швидше зараз дістатись до нашого партнера по розслідуванню. Тепер так, хоч тимчасового. Тому що ми не обходимо весь цей шлях згори і вниз, а йдемо по річці. Чергові спогади Джулії, напевно. Так, Ронан той, що палить. Ці сигарети заберуть Ронан в могилу. Джулія знає про те, що йому подобається палити, але сьогодні просто вона зобов'язана була з ним обговорити це питання. Вона сказала, що хоче дожити разом з ним до старості і щоб він відмовився від цих ракових паличок. Він відповів, що вже і так багато, від багато чого відмовився заради Джулії. Ну, насправді, не самий такий гарний, не гарна відповідь, не найкраща відповідь від Ронана, і Джулії тут здається, що він не збирається доживати до старості. Ну, власне, так і сталося. Помер молодим і ще здоровим. Переміщуємося знову на лівий берег. Чи є з цього боку щось? Дивно, що я вже це відзначав, що примара наш Ронан не може заходити в воду. Телепортуватися може, а у воду заходити не може. Так, бачимо тут чергові кам'яні плити.
безпосередньо на березі річки. Ну ось той міст, на який ми заходили, і ось цей локон, який тут підсвічується. Ще три подібних залишилось. Так, ми не могли пройти, ну тепер ми з легкістю пройдемо. Ще й, напевно, якась примара там. А може той... А, ні, то Джой. То Джой там щось шукає. Ми зараз швиденько туди перелетимо. А чому ні? Дивно. А мали б... Ну, це буде погано, якщо нам прийдеться вертатись. Зовсім нікуди це не годиться. О, нарешті, нарешті ми підходимо до Джой, зараз порадимося. Крик. Ти в порядку? Ну, я все ще мертв. Ти ведь что-то нашел? Да, нашел. Звонарь утопил девочку в озере и пустил тело по реке. Мама была права, это дело рук звонаря. А ты узнал что-нибудь о маме? Нашел след там какой? Извини. Хорошо, ты не видела, что с ней сделал этот ублюдок. Он садист. Но знаешь, что странно? Он все время спрашивал ее про некий договор. Договор? Вроде не было ничего про договоры. Стоп! Другой случай. Выжившая жертва звонаря. Арис Кэмпбелл. Диагноз параноидальная шизофрения, бессвязный бред проказни и договор. Там сказано, где она? Написано «Люкс Этерна». Это что? Да. «Люкс Этерна» — это психбольница. Какой сюрприз. Ладно, ты готов? Знаешь что? Ты пока иди вперед. Я немного задержусь. А? Ну, увидимся в психушке. Прикольно, что уж. Джулія, так. Казав Ронан про те, що похована його дружина скоро, тут. Скоро. Ми будемо в місті. Уже зовсім скоро. Прости, Джулия. У меня плохие новости. Расслабься, брат, она в курсе. Так, справді, залишився Рекс і без сестри, і без Діверя. Сам на цьому світі. Погано тільки, що ми не знайшли ще три локона для того, щоб побачити історію примари. Можливо, прийдеться ще повернутися сюди. Отже, нам потрібно Отже, ми виконали. Не встиг я прочитати. Зв'язок ми знайшли. І у нас нове завдання – знайти в психіатричній лікарні вижившу жертву дзвонаря. Якась дівчина, як уже сказала Джой, вижила після нападу дзвонаря. Можливо, вона щось знає. Так, ми отримали нарешті нове завдання. Дістатись до психлікарні тепер потрібно, але досі у нас тут оперативний штаб. Хотілося подивитися... Ну, напевно... Так, у нас виявляється ще
не досягнуто розслідування Софії. Тобто ми з Джойто вже побалакали і зрозуміли от про той договір, про який сказала сама Софія, поки що була жива. І це у нас відразу створило запитання, що ж за договір, власне кажучи. І от Джой тепер пішла першою, а ми, напевно, все-таки повернемося і спробуємо закінчити от справу Берег. Ну, заодно, можливо, щось піймаємо серед оцих локонів. Давайте повернемось. Все-таки не хотілося б залишати ще одну недовершену справу. Одна з таких у нас уже є. Це аварія на автозаправній станції. І було б добре завершити цю справу з розслідування вбивства Софії. Отже, що ми знаємо по цій справі? Подивимося ще раз. У нас не вистачає двох зачіпок. Чомусь. Так, Джулія О'Коннор. Прямо біля входу вона знаходиться. Подивимося, чи, можливо, тут ще локониці знаходяться. Так, не встиг я там прочитати. Ну, напевно, що ми знайшли зв'язок між жертвою і дзвонарем, але це вже треба буде перечитувати, переглядаючи серію. Так, у тебе нічого тут не змінилось, ні? А з ним уже і не можна поспілкуватись. Так. Отстань, не видишь, я занят поисками. Нічого нового він нам не скаже. Так само ще підійдемо до дівчинки. Що це у нас за пакунок? До жінки. Какая трагедия. Такого никто не заслуживает. Какая трагедия. Такого никто не заслуживает. Все зрозуміло. І було б добре. Ну, підемо по берегу річки, наскільки. А, ми не можемо йти так далеко. Де ж у нас? Де ж у нас знаходяться ці локони? І, до речі, цього разу їх аж троє. Три предмети не знайдено. Зараз подивимось. Так, ось тут. 10 із 13. Отже, все-таки 3. І ще, до речі, справді не зрозуміло, чи можливо у нас достроково ця справа завершилась, чи ні. Але нам бракує ще двох зачіпок. Дивно. Можливо, слід повернутися все-таки. Я вже думаю, можливо, слід повернутися на те місце, звідки ми прийшли. Легше буде пробігтись, мабуть, чим знайти точку телепортації. Не отсюди ми вже. Невже воно так далеко не переміщує? Ось є певна точка. Заодно дивимося. Три локониці. Де ж ми їх могли пропустити? Начебто всі закутки обходили і все одно десь таки впустили. Пропустили десь один такий предмет. Дивно, що ми цією телепортацією не можемо. Не можемо от в певні точки, незважаючи на те, що вже є земля, не можемо ніяк відразу опинитись на тому березі. Якось воно так. Ця точка погано
шукається. Так, є, ми сюди перейшли. Нарешті. І подивимося на все-таки на місці самого злочину. Чи нічого тут немає? Це ми вже точно бачили. Ну це вперше, перша справа така, в якій бракує улік. Ми ж не можемо достроково закрити справу без додаткових цих от зачіпок. Принаймні у нас, судячи з, ось бачите, на все по три жетони, то відповідно мало бути як і тут. На озері. Жетон те, що ми ідеально розслідували цю справу, а отут справа берег. Вона відсутні у ній дві зачіпки. Ми так само все ідеально. По три жетони у нас було. І це не допомогло нам, начебто, як закрити, отримати великий жетон. Ну, взагалі-то дивно. Насправді. Не хотілося б повертатися так отож далеко. Ну, але, мабуть, таки прийдеться. Так. Ну, тут ми все гарно обстежували. І тут ми були. Точно були. І тут нічого немає. Це ми пам'ятаємо. А що тут таке було? Невже це малюнок якийсь? Так, це малюнок. Черговий малюнок. Цього ми з першого разу не побачили. Є смерть. Є те, що після неї. Примара називається. Зачіпка, і вона десь тут от знаходиться. Ну, власне, те, що ми і чули, те і написано в ній. Ну, малюнок ми знайшли, це добре. Тільки нам цінніше було. Нам цінніше було знайти або ж локони, або все-таки ті дві зачіпки, яких нам так бракує. Що це за хід такий? З цього боку, мабуть. А, все правильно, це. Ми сюди виходили. Так, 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 так. Навіть важко сказати, де може бути, ну, хоча б ці локони, де заховані. Я вже не кажу про основні зачіпки. Можливо, їх і немає. Ну, принаймні, можна сказати, що локони то точно десь є, бо ми вже так пилку знаходили через кілька серій, коли захотіли дізнатися, що це за справа. А от з приводу оцих зачіпок навіть немає ідеї насправді, що ж це таке. Ну, ймовірно, що могли бути і глюки. Тому що, як бачите, поточна задача у нас так і не змінилася, оглянути оперативний штаб. Так само і тут. Ну, це ми цю, так, справу розслідували, це ми знаємо. А от берег. Що ж, власне, тут відбулося? Не зрозуміло, чому вона не завершена, чого нам бракує. Бо
Будемо дивитись. Тут ми теж все начебто бачили. Так, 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 так. А сюди ми зайти і не можемо. А досить далекий, як ми бачимо. І знову у нас чомусь ці сходи пропали. Ми їх уже точно відкривали. Далекий шлях через цю карантинну будівлю, чи цю карантинну обходить так довго достатньо. Звичайно, що річкою. Набагато швидше. Так, де той? Ось вона ця голова. Так, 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 так. Постійно ми з локації в локацію, так би мовити, переходимо в таку засобом телепортації, переходимо з приміщення, з вулиці на приміщення. Так, так, так. Ну, ми тут так само пам'ятаємо, що тут є деякі примари. І ми тут теж нічого не знаходили. Добре, будемо потихеньку завершувати, тому що насправді ці пошуки, як і пилки, мабуть, доречніше проводити за кадром, адже, по суті, в самій історії нічого не відбувається, а ми лише бігаємо і черговий раз. Черговий раз заглядаємо по різних закутках. Тепер і у нього нічого спитати не можна, що саме цікаво. Так. Це ми вже починаємо. Ми вже піднялись на саму верхівку і починаємо спускатись. Спускатись до цих от туристів, які знайшли, коли приходити на екскурсії. Ми знаходимося в старішій чайшій часті кладбища. І тут, до речі, вперше ми цей локон знайшли і все. Тому чи будуть вони ці локони нижче? Хто його знає. Все, недоступні у нас розмови з примарами. Це ті, що ломляться. О, до речі, ми нарешті можемо так. Нарешті можемо з цього боку зайти. Поки у нас телепортації не було, ми сюди потрапити аж ніяк не могли. Ну і тепер ось нарешті ми підбираємо один з цих об'єктів. І подивимось, можливо, ще з цього боку щось є. Ого, нічого собі, тут нам відкривається достатньо великий краєвид. Чи ми могли сюди потрапити в будь-якому випадку? Просто не знали як. Ну, схоже, що могли. Ось я бачу якийсь склеп. Зараз підійдемо, подивимось. Ні, ми не могли потрапити, адже... Ну, зараз подивимося. Зайдемо в склеп, подивимось. І все-таки могли. Якщо ми заходимо в склеп... Так, ми могли сюди потрапити. Ну, нічого, нам тепер легше. Значно легше. І ще раз повернемось сюди. Так, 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 так. Аби не заблукати. Все правильно, нам треба знову за це паркан. І подивимося, що тут є. Можливо, тут не один цей локон.
наявний. Така невелика галявина, яка нами не досліджена. Це ті паркани, справді, через які ми оминали. Так, і з цього боку, справді, напевно, так і розраховано було, щоб ми могли знайти один з локонів недостаючих тільки за рахунок нашої нової здібності. Більше тут нічого не бачу. Ось так ми, до речі, зможемо потрапити, напевно, до автозаправки там. Тобто побачити насправді, що то за там листочок лежить. Схоже на листочок, принаймні. І все, поки що один тільки доступний для нас. Нарешті ми звідси вибрались і біжимо далі. Вже коло добіжим, а там буде видно, чи знайдемо ми куди це ми знову потрапили. А так, все вірно. І у нас тут це. Так, це перші ці от гори, де ми знищували нечистий. Все вірно, тут ми теж були, і було б дивно, якби ми якимось чином не помітили, можливо, хіба що прихований був би цей локон. І ми фактично повернулись на місце, звідки вже після закінчення розмови з Джой ми тут були, біля цього мосту. І більше тут нічого я не бачу. Ще раз підійдемо до місця, де знайшли тіло Софії. Бачиш, що нічого нового тут так само немає. Можливо, щось в кущах. А ми вже точно бачили цю мотузку відірвану. Ну добре. Все-таки будемо завершувати при бажанні. За кадром я пошукаю, скільки у нас залишилось там цих предметів. Так, не тут. Залишилось два. Всього два. При бажанні пошукаю за кадром і в разі, якщо знайду, звичайно, уже включимось і почнемо серію саме з цього. Добре, будемо закінчувати цю серію. Якщо вам вона сподобалась, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, коментуйте і обговорюйте відео на сторінках каналу Дені3D і очікуйте на нові серії цього проекту. Всім дякую за увагу, на все добре.